Президент України 14 травня провів велику прес-конференцію, під час якої озвучив, що вважає абсолютно неприйнятним банкрутство Одеського припортового заводу. Петро Порошенко додав, що уряд має вжити заходи для недопущення банкрутства підприємства. Вже восени президент сподівається оцінити чітку картину приватизації ОПЗ. Єдиний вихід з цього приводу, це, до речі, стосується не лише Одеського припортового, є приватизація. Приватизація як ліквідація потенційного джерела корупції. Сподіваюся, що буде запропонована нова кандидатура Фонду державного майна, буде запрошений новий радник.